У Китаї серед збирачів популярних гаджетів Apple вирує епідемія самогубств. Працівники невдоволені умовами праці. На початку року 1500 робітників одного з яблучних заводів залізли на дах 8-поверхової будівлі та погрожували звести рахунки із життям, якщо їм не піднімуть зарплатню. Керівництво фабрики пішло на зустріч суїцидально налаштованим людям і підняло їм зарплатню на 25%. Утім, згодом 45 учасників тієї акції протесту таки звільнили. Фахівці пояснюють, наразі Apple переживає так званий Nike-момент. Це поняття ввели 20 років тому. Назвали на честь відомої спортивної фірми. Воно означає, що власники того чи іншого бренда створюють для своїх працівників неймовірно важкі умови праці. І ті починають доходити у крайнощі, такі як, приміром, самовбивство. За минулий рік на заводах компанії Apple зафіксували 18 спроб суїциду працівників.